Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наше вітання. Друзі, вітаємо вас. Долучайтеся до нашої компанії. Долучатись можна до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя», до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. На території комунальної установи Запорізький обласний центр молоді Запорізької обласної ради з'явиться нове місце для відпочинку та проведення різноманітних заходів. Біля будівлі центру в районі площі Фестивальної облаштують близько 5000 квадратних метрів прилеглої території. Йдеться на офіційному сайті Запорізької обласної ради. Як публічний простір може змінити Запоріжжя та чи об'єднає він громаду, шукатимемо відповіді саме на ці питання сьогодні у програмі. З нами в студії представники проєкту «Запоріжжя Public Space» Костянтин Юхименко та Владислав Демідовець. Вітаємо вас. Добрий день. Отож, що це за такий проєкт з назвою «Запоріжжя Public Space»? Як можна розпізнати з назви, це публічний простір. Публічний простір нового для Запоріжжя формату. Громада створює для себе простір для взаємодії. Тобто це шматок території, який ми у довгих боях нарешті отримали для Запорізького обласного центру молоді. І за допомогою наших партнерів агентства США з міжнародного розвитку USAID, програми UCBI та залучення місцевої громади створюємо публічний простір, в якому буде комфортно мешканцям Запоріжжя, гостям Запоріжжя, абсолютно різних соціальних груп, вікових груп, місце, де кожен зможе знайти для себе щось цікаве, знайти для себе заняття, реалізувати свій проект, реалізувати свою ідею або просто відпочити. Реалізувати це все можна безкоштовно? Так, звісно, ми як центр молоді взагалі існуємо в форматі комунальної установи для того, аби молодь Запорізького регіону могла реалізовувати свої концепти, свої ідеї в життя за нашою допомогою абсолютно безкоштовно. Запоріжжя Паблік Space орієнтований не тільки на молодь, він орієнтований на усі вікові групи, тому ми чекаємо абсолютно кожного запоріжця на нашому Public Space. Тобто люди за 50 теж можуть до вас звертатися, якщо у них є якісь ідеї? Так, звичайно, ми базово закладуємо різні активності для різних вікових груп, про них, я думаю, розповість більш детально Владислав, тому 3+, 60+, взагалі не проблема. На якому етапі зараз проєкт? На даному етапі проєкт знаходиться на фінальній стадії підготовки к капітальному будівництву. Буквально в течение нескольких днів почнуться ландшафтні роботи, які будуть длитися в течение 2-3 тижнів. И после этого в течение недели финализация строительства, то бишь установка капитальных строений, как сцены, больших клумб, лавочек, спортивной зоны, детской площадки и всего остального. Поэтому ориентировочно по нашим расчетам в течение месяца можно будет уже прийти на полностью обновленный Запоріжжя Public Space. Яке планується будівництво? Ви зазначаєте, що там буде, мабуть, залучена велика техніка? Великої техніки не буде, як такого будівництва там не буде. На жаль, ми трішки запізнюємося відносно плану. Ми планували завершити вже в кінці серпня, але це земля, це земельні роботи, це роботи з вирівнювання, роботи з висаджування, із встановлення огороджень, освітлення, проведення електричних та водних комунікацій для поливу та освітлення, відповідно, це роботи із забезпечення безпеки пересування, тобто це вкладання доріжок, це підготовка землі до висадки газону. Тобто це дуже різні роботи, і на усі вони потребують затвердження. Ми витратили трішки більше часу на затвердження. Наразі затвердження отримані, ми починаємо роботи. Роботи будуть проходити в форматі є експерти, це наші підрядники, є волонтери, які готові долучитися і створювати разом з нами. Тобто візуалізація, яку ми усім показуємо, це лише такий приблизний візуал того, як ми це бачимо. Але
кожен запоріжець може внести свої корективи і щось може змінитись. Ось про це я хотів запитати, що виконувати ці роботи будуть всі? Виконувати ці роботи будуть всі бажаючі, але під керівництвом експертів, професійних будівників, архітекторів, проєктувальників. Тобто це не буде так, що а давайте тут встановимо плитку, а під нею труба, ми просверлили і отримали фонтан. Фонтан – це класно, але набагато краще, коли воно все сплановане, воно все підготовлене, і ти долучаєшся своєю роботою, створюєш щось класне і бачиш одразу класний результат, а не вигадуєш, як виправити те, що ти зробив. Хто виконував приблизний проєкт власне публічного простору, дизайн і розміщення зон, які будуть потім? На моменті, на етапі написання проєкту, ми з Константином візуалізацію проєкту примірно підготовили, ісходя із найбільш затребованих і необхідних пунктів, такі як спортивна зона, дитяча площадка, сцена, лаунж-зона, фудкорти. Тобто ми на мінімальному кількості пространства зібрали максимально полезные и унифицированные зоны, которые могут быть абсолютно доступны всем категориям населения. От деток до достаточно, ну, до взрослого поколения. Це ваша думка, чи ви проводили якесь опитування серед тих, хто відвідує Центр молоді? Це не було окреме дослідження, але це були такі неформальні інтерв'ю. Ми запитували в людей, що вони хочуть побачити. В серпні минулого року ми навіть проводили панельну дискусію з темою трансформації публічних просторів. Ми почули думки експертів, ми почули думки місцевої влади, ми почули думки молоді, місцевих жителів, активістів. І на основі цього ми змогли зрозуміти, що ж насправді потрібно. До цього там особисто я вивчав трішки урбаністику, подорожував. Ну, тобто ми маємо досвід, ми бачили, як це робиться в інших країнах, ми спілкувалися з місцевими і ось так от сформулювали таке бачення. Звісно, я впевнений, якщо б ми поставили туди фонтан, оглядове колесо або 200 лавок, це було б теж круто, але б воно не задовільняло реальні потреби. Ми фокусувалися на тому, щоб задовільнити реальні потреби мешканців Запоріжжя. Чи є якесь відсоткове співвідношення зонування на цій території? Що більше буде території займати? Сцена чи, можливо, лаунж-зона? Наверное, большую часть территории будет все-таки занимать место, где можно что-либо проводить, то есть свободная общедоступная площадка, на которой можно разместить как и шатры, как и столы, так и провести какую-то физическую активность. То есть свободное пространство, которое для каждого мероприятия проекта можно будет использовать по-разному. После чего вторым по объему будет фудкорт-лаунж-зона, где люди могут посидеть как и на мероприятии, там поприсутствовать на лекции, но уже за столом или специально оборудованным местом, либо просто отдохнуть. Чи важко було отримати фінансування на такий проєкт? В целом, более сложным для нас на этапе реализации этого проекта оказалось получение всех разрешений и согласовательная цепочка с департаментами. Что касательно финансирования, в порядке очереди конкурсная программа, питчинг, защита проекта и объяснение его необходимости. Вопрос больше, наверное, времени, нежели сложности. Хто власник землі? Не буде так, що публічний простір через деякий час просто зникне, тому що порушиться питання, знову ж таки, власника землі. Тут треба віддати необхідне нашим партнерам з агентства США з міжнародного розвитку за терпіння, бо насправді цей проєкт трекався дуже довго. Ми почали над ним працювати ще взимку. Але першим питанням для нас стало те, щоб земля стала власністю Запорізького обласного центру молоді. Ну, тобто, земля наразі є власністю Запорізької обласної ради,
як і Запорізький обласний центр молоді, і знаходиться в керуванні Запорізького обласного центру молоді. Офіційно міська влада передала нам на баланс вже абсолютно повністю цей шматочок землі, він належить нам, і по завершенню проєкту усі придбання також стануть власністю Запорізького обласного центру молоді і, відповідно, громади Запорізького регіону. Публічний простір, на який термін планується? Чи буде він відкритий взимку? Або коли будуть несприятливі погодні умови? Публічний простір – це публічний простір. Його не можна створити, потім демонтувати, тобто він буде знаходитися там 24/7, 7 днів на тиждень, 365 днів в році, але проєкт «Запоріжжя Public Space» в себе включає не тільки капітальне трансформування простору, він включає в себе програмну складову, якою ми вже займаємося, ми залучаємо громаду, ми розказуємо, навіщо це потрібно, ми розказуємо, як це потрібно робити, що з цим потрібно робити, і вже отримуємо результати. Якщо трішки промоніторити заходи, то усі, ну не усі, напевно, відсотків 70 відкритих заходів у Запоріжжі плавно перебралося до нас. Тому публічний простір фізично буде існувати увесь рік. Якщо хтось захоче взимку проводити там заходи, ми завжди відкриті, усі питання можна вирішити, можна встановити опалення взимку, можна прокинути додаткову електрику, тобто все можливо, питання, чи буде запит. Наразі програмна складова, яку ми забезпечуємо повністю, вона буде тривати до листопада. Питання щодо персоналу обслуговування. Якщо є людина, є ідея, чи потрібно цій людині залучати своїх технарів для того, щоб забезпечити звук або відео на тій сцені, яка з'явиться? Сотрудники Запорізького обласного центру молодежі, включая наших партнеров и постоянных волонтеров, в полной мере могут обеспечить проведение практически любого мероприятия, включая партнерские, на нашей территории с использованием нашего оборудования. От звука, света и технических моментов по сцене до фото-видео. То есть все индивидуально обсуждается, все возможно, вопрос затребованности. Тут питання трішки в іншому. Питання в тому, хто буде забезпечувати на постійній основі діяльність і зовнішній вигляд публічного простору. І в наше бачення це волонтери. У нас достатньо волонтерів, вони регулярно ходять, вони запитують, що можна зробити. Тому одна з основних ідей цього проєкту – це за допомогою волонтерів, за допомогою залучення громади створювати і розвивати публічний простір. Тобто ми маємо обладнання в рамках проєкту куплене в рамках Запорізького обласного центру молоді. Тобто усе необхідне є. І люди, які цим хочуть займатися, також є. Якщо ви хочете долучитись, приходьте. Якщо це буде приватна фірма якась, чи зможете ви з нею домовитися? Яка буде брати за це якісь гроші? Ми, як Запорізький обласний центр молоді, можемо брати на себе підрядників, ми можемо підписувати договір офіційно, через тендер, але ідея проєкту в тому, щоб громада створювала простір для громади. І наразі це так і реалізується. Як громада реагує ось на цей проєкт? Ви вже влаштовували прибирання генеральним? Чи відгукнулися містяни до такої акції? В цілому вже существующая аудитория Запорожского областного центра молодежи и наших партнеров была только рада созданию публичного пространства, на котором что-то проводится в нереально больших объемах. А что касательно местных жителей, близлежащих домов, для них это было таким легким шоком. Вышла семейная пара на улицу погуляться вечером, здесь гирлянды, звук, много людей, какая-то выставка, концерт, театр огня, это вот буквально 24 августа у нас было мероприятие. Люди находятся в легком, приятном недоумении, что же здесь происходит. И в целом абсолютно все отзывы людей, которые подошли и поинтересовались, положительные. Они
достаточно сильно удивлены тому, что что-то происходит с инициативы молодежи, и они туда сами могут прийти, поучаствовать в какой-либо активности или просто в чем-либо помочь, или даже банально посидеть, отдохнуть. Графік роботи який буде? Ось хотілося, власне, і подумати про тих, хто буде поруч проживати. Чи не буде заважати їм звук? Ні в коем случае. Ми руководствуємося абсолютно всіми ограниченнями, тобто проведення мероприятий до 23.00. Включая допустимые нормы по звуку. Что касательно времени работы, то есть площадка ориентировочно будет закрываться в 11-12 в обычные дни и открываться достаточно рано утром, то есть там в 6-7 утра, чтобы люди как минимум могли через нее проходить, там, идя на работу, в магазин или просто прогуливаясь по парку. Планується також ще реконструкція площі фестивальної. Чи якось вона вплине на Запоріжжя Паблік? Жодним чином, бо до моменту отримання цієї землі у власність це була така чорна діра. Ну, тобто для міста цієї землі вже не існувало, а для облради ще не існувало, тобто в жоден план реконструкції площі ця земля не входила. Тобто вона ніби є, а ніби її немає. І якщо подивитися макети, то там ця ділянка просто вирізана. Тому ми надзвичайно чекаємо реконструкцію площі фестивальної, створення великого паблік спейсу в самому центрі міста, але жодним чином це не корелюється з нашим простором. Ви можете впливати на той дизайн, як ось площі фестивальної майбутньої під час реконструкції, щоб не виділятися, щоб це був один комплекс? Ми можемо впливати рівно так, як і будь-який мешканець Запорізької області, тобто через процедуру офіційної взаємодії з обласною радою. Загалом ми бачили цей проєкт, ми не виділяємося, тобто в нас немає там помаранчевих заборів, червоних воріт і там надзвичайно різнокольорових елементів. В нас все доволі строго, це багато дерева, багато каменю, багато заліза. І багато зелені. Якщо ми подивимося на макет реконструкції, то ми побачимо, що планується засадити зони газону газоном, встановити, ну, тобто змінити, по суті, просто плитку, в деяких місцях все-таки додати додаткові доріжки, які наразі витоптані, підрізати частину дерев висадити наново, встановити дитячі майданчики і лавки. Ну, все приблизно в такому ж стилі, як ми робимо. Якщо обласна рада захоче зробити це абсолютно в унікальному стилі, ми без проблем поділимося підрядниками, макетами, розмірами лавок, дитячих майданчиків і інших елементів благоустрою. Чи буде огорожа у публічного простору? Так, буде огорожа. Це надзвичайно важливий елемент, перш за все, безпеки людей, які там проводять свій час. І друге – це елемент безпеки обладнання, яке там знаходиться. Тобто обладнання там і буде знаходитись? Ну, обладнання, яке легко демонтується, воно буде встановлюватись. Ну, тобто світлове, звукове обладнання, воно буде встановлюватись додатково. Але фудкорти, майданчики, столи, шезлонги, стільці, воно все буде там знаходитися 24/7. Можливо, там на зиму ми будемо прибирати шатри, палатки, аби не знищити тканину. Але основні капітальні споруди, капітальне обладнання буде там залишатися. Відеоспостереження або послуги охоронної служби, чи будуть, чи ні? Ми все це вже маємо. В нас вже на даний момент рік як встановлені камери відеоспостереження, автоматичні датчики, підписаний контракт з приватною охоронною службою, ну, тобто, ми до цього готувалися капітально вже давно. Вже є ідеї щодо відкриття простору. Як все це відбуватиметься?
На данном моменте находимся на этапе согласования. Скорее, это будет такая большая неформальная презентация с максимальным задействованием каждой зоны площадки. То есть дети, детская площадка – это одна активность, взрослые, возможно, какая-то выставка – это вторая активность, спортивная площадка – третья активность, главная сцена, собственно, главная и четвертая активность. Ну, окрім того, що у вас буде сад, планується? Так, планується. Це трішки незвичний формат для Запоріжжя. Тобто це ми говоримо не про дерева. Ми плануємо декілька фруктових дерев, але так, аби не заважати іншим. Громадський сад планується в форматі такого, скоріше, громадського городу. Це окрема локація, де буде встановлене спеціальне обладнання, інклюзивне, і де можна буде прийти і посадити все, що забажаєш. Хоч квіти, хоч огірки, все, що завгодно, але якщо ти це посадив, приходь, доглядай і збирай свій врожай. Як зрозуміти тих, хто, наприклад, посадив якісь овочі, а потім не хоче піклуватися за нього. Ви якось теж підписуєте договори чи як? Ні. Це щоб не було, щоб ви потім цю роботу робили. Таблички, контактний номер телефона і, собственно, владелець даного растіння. Ну, тобто, ми без насилля. Ми говоримо про те, що ми разом створюємо цей простір. І якщо ви хочете долучатись, долучайтесь. Ми даємо можливість з нашого боку максимальну підтримку. Якщо ви не хочете, ну, приходьте, відпочивайте, насолоджуйтесь. А то чи дійсно Запоріжжя Public Space зможе змінити наше місто? Зміни в місті почались доволі давно, і Public Space – це такий маркер того, що Запоріжжя поступово трансформується. Ми відійшли від проблем, давайте приберемо лавки у дворах, бо там хтось збирається, до етапу, коли нам потрібні публічні простори, і коли ми почали про них говорити, як про публічні простори, а не як про фонтани, оглядові колеса або 200 лавок. Ну, тобто, запоріжці вже почали розуміти, чого вони хочуть в плані міського простору. І Запоріжжя Public Space – це, скоріше, експеримент між тим, що бачать запоріжці, і тим, що вони готові робити. Таких багато експериментів в Україні? В цілому, із того, що мені пам'ятається, порядка 5 общественних програм по постройці публічних пространств було реалізовано. Одно з них, наприклад, в Херсоні. І на даний момент воно пользується достатньо великим спросом. После окончания действия программы общественное пространство начали поддерживать как и активисты, волонтеры общественной организации, так и близлежащие жители домов. Они в действительности туда начали приходить, убирать, протирать столы, возможно, проводить какие-то свои активности. Даже банально собрание ОСББ проводится на территории публичного пространства, что, собственно, мотивирует его популяризировать и показывает тот факт, что общественное пространство действительно крайне необходимо каждому городу и населенному пункту. У нас залишається одна хвилина. Скажіть, будь ласка, як будете діяти, комунікувати з тими людьми, які хочуть до вас долучитися, власне, зі своїми ідеями та проєктами? Де можна буде побачити потім всю програму, щоб містяни теж знали, коли приходити, у котрий час і що вони зможуть почути? Сторінка Запорізького обласного центру молоді в соціальних мережах, Instagram, Telegram, Facebook, ZapoCM, сайт zapocm.com. Усе буде публічно, є наші телефони, можна подзвонити, можна прийти безпосередньо до Запорізького обласного центру молоді, зайти в приміщення і дізнатись більше, або в соціальних мережах прочитати, написати, або подзвонити. Під час ось будівництва, так би мовити, яке вже буде протягом 3 неділі в майбутньому, чи будете теж там щось ще проводити? Так, заходи не будуть припинятися жодним чином, можливо, вони будуть трішки там розвертатись, так, щоб було комфортно їх відвідувачам, але активності будуть продовжуватися.
Отож, про створення публічного простору у Запоріжжі сьогодні ми говорили з нашими гостями. У нас в студії були представники проєкту «Запоріжжя Public Space» Костянтин Юхименко та Владислав Демідовець. Дуже вам дякуємо. Дякую. Ну і дякуємо всім слухачам і глядачам Суспільного, що були протягом 25 хвилин в нашій компанії. Долучайтеся, друзі, ну і не забувайте залишатися і надалі на нашій хвилі, і на нашому телеканалі. Ще почуємось і побачимось. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».